Можно? Кому не хватило пива? Да, кому не хватило. Сколько ему на выставке у вас брови? Там двое, они все там вдалеке, все в Ливане. Поставьте пока у себя. Они у вас там куда-то. Я правильно понимаю, первый... Открывают движение после взрыва, имитированное взрыва. Они перекрывают... Остались на контроле на машинах. Ми сьогодні бачимо системну планову підготовку Російської Федерації до нового етапу наступу на територію України і бачимо абсолютну бездіяльність або неефективну діяльність зі сторони влади. Тому ми беремо на себе таку місію, відповідальність за підготовку цивільного населення до цих важких подій. Покінчення? Ні. Побіжав і поставив. Видеть меня. Чек! Ну раз не смотрел, тем лучше. Наша мета найголовна. В сьогодні, де ми живемо, велика є загроза, що ворог може піти далі. Люди хочуть захищати свою територію, але багато з них не знають, як це робити. І ресурс країни не може дати повноцінно всім дане навчання. Тому ми попросили ветеранів, які пройшли достатньо серйозний шлях у військовій своїй кар'єри, які згодилися розповісти людям, як користуватися зброєю для захисту своєї держави. Ліва чи права нога виходить назад, зброя виходить вперед, потім вертається в плече, находимо я. Стоїмо, тримаємо зброю, качаємо мишці. Зробили самоаналіз, працювали уявний спуск. Прийшла подивитися на чоловіків, які, і жінок, мабуть, які вже мають досвід, мабуть, чи бойовий, чи надання медичної допомоги. І хочу їх послухати, подивитись, щоб розуміти і мати якесь уявлення, якусь первинну інформацію отримати, що робити у випадку наступу або якихось. Бо навіть до кого звернутись за допомогою. Як і у 2014 році,